На сесії міськради, яка тривала майже 8 годин, мер міста Геннадій Труханов акцентував увагу на так званих «больових точках Одеси». На вирішення основних проблем потрібні величезні гроші, які треба шукати. Так, наприклад, Іванівський шляхопровід не підлягає ремонту. На його місці потрібно будівництво нової розв'язки. Такого остаточного висновку дійшли фахівці, які обстежили аварійний об'єкт. За результатами обстеження 7 міських мостів з'ясувалося, що ремонту потребує і Горбатий міст. У нас 7 мостов, которые мы попросили обследовать. По итогам обследования выяснилось, что необходимо ремонтировать Горбатый мост. Ну, мы его все знаем как Горбатый. А это одна из стратегических артерий. Мы обратились в Укрзалезницу как балансосодержателю этого данного сооружения. Нам ответили, что на этот и следующий год финансирование не предусмотрено. То есть ситуация сегодня достаточно напряженная, мягко говоря. Если мы по требованию экспертов ограничили движение по Ивановскому путепроводу, то несвоевременное выделение из госбюджета или Укрзалезницы средств на ремонтные работы по Горбатому путепроводу, мосту Горбатому в Одессе. Если мы его закроем, то город лишится еще одной серьезной транспортной артерии. Боліві місця у місті не лише шляхопроводи. Реставрація пам'яток архітектури коштуватиме 800 мільйонів гривень. Ремонт ліфтів – 1,5 мільярда. Повне оновлення парку електротранспорту – 3 мільярди. Будівництво 21 дитсадка та 13 шкіл – 7 мільярдів. А є ще зношені тепломережі. 72% наших теплосетей вже пережили эксплуатационные сроки, даже несколько эксплуатационных сроков. Наши сварщики честно говорят о том, что латать особенно нечего. Некоторые наши трубы – это одна сплошная латка. За 5 лет мы поменяли порядка 50 километров труб теплосетей. Но при этом я вам хочу сказать, что общая длина магистрали составляет 617 километров. У муніципалітеті дуже сподіваються на допомогу президентських програм «Велике будівництво» і «Велика реставрація». Самотужки вирішувати гострі інфраструктурні питання вкрай важко.